Прошу, будь ласка, винести проект рішення СТР-004 на голосування. Це остаточне голосування. Зараз я дам можливість вам виступити в іншому. За 29, проти 0, утрималось 4, не голосувало 1, всього 34, рішення прийнято. Дякую, колеги. Після голосування проти підписання угоди виступив голова Миколаївського відділення національного корпусу Денис Янтар. Хочу, щоб ви звернули увагу на фінансову складову і не підписували якісь безглузді параметри та конкретно розуміли, на що підуть гроші, аби була чітка специфікація з параметрами, які мають відповідати ці тролейбуси, щоб не було такого, що ми закупимо знову якісь вже похилі тролейбуси, хоч і нові. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зазначив, це ще не остаточне голосування з цього питання. У нас ще є проєкт рішення, який називається SFI-014, який називається «Про надання гарантії Миколаївської міської ради про забезпечення боргових зобов'язань комунальних підприємств Миколаївської міської ради «Миколаївелектротранс» за кредитом Європейського банку реконструкції та розвитку. Це питання, друге питання, буде виноситись на сесію, коли проєкт рішення буде розглянутий Міністерством фінансів і погоджений, а також Антимонопольним комітетом України. Тобто, сьогодні ми з вами проголосували проєкт рішення, який, в принципі, надає нам можливість йти на другий етап, і без другого етапу це перше рішення також не буде працювати. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.